За традицією, прибулих із зони АТО зустрічали колеги по службі, рідні та близькі, друзі та знайомі. Після церемонії зустрічі командир загону Микола Івоняк поспілкувався з журналістами і розповів про перебування своїх підлеглих у зоні АТО. Підрозділ без змін займався охороною об'єктів життєво важливих, а також спільно з працівниками поліції національної міста Маріуполя виконував різні завдання, також ніс службу по охороні громадського порядку та їздили групами швидкого реагування, затримали правопорушників та злочинців. Заступник начальника головного управління національної поліції в області Василь Віконський привітав щойно прибулих поліцейських із щасливим поверненням та подякував за гідну службу. Вам хочу подякувати, низько вклонитися за те, що в дійсності ви виконали всі свої бойові завдання, які вам ставилися. В зоні проведення терористичної операції, в зоні проведення бойових дій. За високу професійну майстерність та сумлінну службу поліцейські заохочені грамотами. Крім того, на правоохоронців, що повернулися із службового відрядження, чекає традиційна кількаденна відпустка.